Привіт на каналі How to Carve. І сьогодні я хотів би поговорити про ось такі от міні-різці по дереву, стамески. Зроблені вони зі звичайних саморізів. Може зробити будь-хто. Я їх точив за допомогою дремеля і потім вже доводив вручну заточку. Ідея не моя. Це я знайшов на каналі Лєрича. Посилання буде під відео. Дуже крутий канал. Рекомендую вам до перегляду. Так що заходьте і дивіться відоси. Один із різців це просто така ось пряма стамеска. І другий різець це у нас такий міні-ніж-косячок. За допомогою таких різців можна десь підчищати свої роботи в місцях, де звичайним ножем не можна пройти через габарити. Так, і зараз спробуємо трошки повирізати ними. Це проти волокон. Як бачите, ріже досить добре. Можна ще правити трошки, але, в принципі, результатом я задоволений. І тепер спробую пряму стамеску. Ось так от вони ріжуть. З саморізів можна зробити будь-який профіль стамески. Головне підібрати правильно діаметра і довжини. Я думаю, в майбутньому ще зробити собі набір такий напівкруглих та відлогих стамесочок. Так, щоб був повний вже набір такий для різьби мініатюрної. На цьому прикладі варто зазначити, що не обов'язково купувати якісь там дорогі інструменти, стамески. Все можна зробити самому при бажанні і при мінімальному наборі інструменту в домашніх умовах.
Так що, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і залишайте коментарі. До зустрічі в наступному відео.